Мої вітання, ви дивитесь АТВ. І сьогодні в розмові з нами, з нашими телеглядачами, заступник голови Сумської обласної ради Тетяна Головко. Я вітаю вас, пані Тетяно. І ми зараз зустрічаємося от на початку жовтня. Можна сказати, що от період відпусток, період тепла закінчився, і саме зараз налаштовується на активну там роботу. Да? Чим займається зараз обласна рада? Які плани, які завдання зараз виконує? У жовтні ми плануємо, що відбудеться пленарне засідання 29-ї сесії Сумської обласної ради. Зараз йде процес узгодження порядку денного, підготовка проєктів рішень, відбувається засідання робочих груп, комісій. Тобто триває такий робочий процес підготовки до сесії. Звичайно, для нас, як завжди, підсумки 9 місяців, вони є такими важливими саме в підведенні підсумків наповнення бюджетів, обласного бюджету, місцевих бюджетів, тому що, знаєте, виконання бюджету – це завжди процес такий спільний, консолідований всіх гілок влади. І це показник ефективної роботи цих гілок влади. І тому я хочу сказати, що для нас цей час саме, от, який залишається до Нового року, це час аналізу, підбиття підсумків і, звичайно, робота над помилками. За підсумками 9 місяців, по виконанню планових показників, обласний бюджет недоотримав 35,6 мільйонів гривень. За плановий період, я можу сказати, що виконання бюджету йде на рівні 95,5%. Це, ну, скажімо так, є над чим працювати. Також на сьогодні склалася ситуація складна з виплатою заробітної плати в бюджетній сфері. Існує прострочена заборгованість по виплаті заробітної плати у розмірі 20 мільйонів. І не надто втішні маємо також результати наповнення місцевих бюджетів. До речі, хочу сказати, що Сумська область – це область аграрна. І зазвичай забезпечувала нам галузь сільського господарства в переважній більшості наповнення місцевих бюджетів. В деяких громадах таке наповнення складало навіть третину від загальної суми бюджету. На сьогодні є проблема навіть в тих районах, в яких достатньо розвинуте сільське господарство. Уже наступного тижня Сумська обласна рада має мету провести розширене засідання бюджетної комісії. На це засідання ми запросимо, звичайно, представників органів місцевого самоврядування, які мають проблеми з наповненням бюджету, у яких є заборгованість по виплаті заробітної плати. Ми будемо разом, скажімо так, знаходити шляхи виходу з даної ситуації. Тобто, поки є час, поки ми можемо впливати. І хочу сказати, що керівництво обласної ради докладе максимум зусиль, щоб проаналізувати всі факти зменшення обсягів надходжень до бюджетів, зниження темпів їх приросту. Разом з керівниками громад, міст, районів ми готові відпрацювати загальну модель співпраці по зміцненню фінансової спроможності бюджетів громад. Ну, а насправді, чи є якась така об'єктивна причина для того, щоб бюджет не доотримав кошти? Скажімо, є декілька факторів. Є фактори стримання противаги, які я їх називаю. Ну, обласний бюджет, я можу сказати, що є такий аналіз вже з того, що, звичайно, 50% від ренти, які ми, які були раніше в складовій частині обласного бюджету, на сьогодні ми їх не доотримали. Ну, громади отримали, звичайно, це потужний ресурс для тих громад, в яких є сплата ренти. Обласний бюджет тут втратив. Є деякі, ну, скажімо, показники, з якими потрібно працювати на рівні кожної громади. Показник по ПДФО, я вже сказала, в аграрній сфері. Там є з чим працювати ще по виплаті заробітної плати, по рівню заробітної плати в аграрній сфері. Плата за землю. Також є резерви, з якими ми можемо ще допрацювати. Є також в деяких громадах, ми вже бачимо в деяких містах, є недопрацювання місцевих органів влади. Також ми хочемо провести таку роботу з керівництвом
бюджетом цих міст і показати, де є резерви, як можна спрацювати, скажімо, працювати в такій співпраці з ними, не бути там якимось наглядачем, да, а все ж таки скоординувати таку спільну роботу в цьому напрямку, тому що ми всі зацікавлені в наповненні як обласного бюджету, так і місцевих бюджетів. Ну, ви говорите, наступного тижня планується розширене засідання. Розширене засідання. А до сесії це до питання сесії, буде вже вирішено, розглянуто, в принципі, будуть напрацьовані шляхи виходу так, ситуації. І вже на сесію ми будемо готувати ті рішення, які допоможуть і обласному бюджету, і місцевим бюджетам далі до кінця року все ж таки вирівняти ситуацію, яка на сьогодні є. Тобто в жовтні місяці можна буде дати відповідь працівникам бюджетної сфери щодо заборгованості. До сесії ми вже будемо розуміти, да, як ми будемо цю заборгованість. Як ми будемо вирішувати. Кінець року, ви говорите, що це час роботи над помилками, це планування і, в принципі, чи є вже напрацювання на наступний рік? Тобто, які цікаві проєкти, програми, можливо, нові, можливо, розширені, ті, з якими вже сумчани і жителі області знайомі, будуть реалізовуватися? От, про що думали, про що мріється? Так, звичайно, є ті програми, проєкти, з якими ми працюємо вже давно, працюємо в співпраці з обласною державною адміністрацією. Дякую за таку конструктивну співпрацю. Долучаються депутати, наші обласні депутати до роботи комісії, робочих груп, які створені в обласній державній адміністрації. Звичайно, є проєкти, програми, з якими працюємо ми в обласній раді, які, скажімо так, ініціаторами яких є ми. На сьогодні, продовжуючи тему бюджету, звичайно, триває процес підготовки до формування бюджету на 2020 рік. Да. В обласні, про обласну раду хочу сказати, що у нас завершився прийом конкурсних робіт на участь в обласному конкурсі журналістських робіт щодо реформування органів місцевого самоврядування та територіальної організації влади. На сьогодні наше компетентне журі опрацьовує результати. В листопаді у нас відбудеться запроваджений обласною радою турнір з шахів та шашок та шахів серед депутатів всіх рівнів пам'яті нашого колеги Анатолія Річкаля. Попередньо це відбудеться 8 листопада. Також нещодавно ми провели семінар для представників освітньої галузі, достатньо цікавий, по запровадженню проєкту «Єдина школа». Це достатньо сучасний, інноваційний проєкт, який дасть можливість покращити якість надання освітніх послуг в школах нашої області, а також налагодити таку, знаєте, тісну комунікацію вчитель, учень, батьки. Тобто є над чим працювати в школах зараз, і зараз ідуть в наші міста і громади, опрацьовують цей проєкт. Я думаю, що ми до кінця року матимемо вже впроваджені цей проєкт в школах. Також на наступний рік ми удосконалюємо нашу унікальну програму розв'язання пріоритетних проблем з використання механізму соціального замовлення. Це третій рік у нас був, і в черговий раз ми звертаємося, я сьогодні хочу звернутися до органів місцевого самоврядування, щоб цю програму брали як приклад для вирішення соціальних проблем в своїх громадах. Це чудовий приклад, гарна програма, такої не було в Україні, і я думаю, що ми можемо цією програмою пишатися, і вже є напрацювання, ми можемо показувати, розказувати, як це працює. Наразі триває процес підготовки програми по розбудові і розвитку системи громадського здоров'я. Цією програмою також вона вперше розробляється нами, вперше буде затверджуватися сесія обласної ради. Ця програма має на меті забезпечити в області реалізацію ефективної системи збереження і зміцнення здоров'я населення, саме з точки зору профілактики, попередження захворювань, популяризацію активного здорового способу життя, тобто того, чого не вистачає наразі населенню. І я сподіваюся, що цю програму ми затвердимо, і також вона буде популярною серед органів місцевого самоврядування в громадах. Це, ну, для нас це дійсно важливо, тому що, скажімо так, якісні медичні послуги і доступність до цих послуг – це сьогодні в пріоритеті для нас і для всіх гілок влади має бути. В контексті того, в запровадженні нових інноваційних форм, також ми розглядаємо можливість вже зараз провести консультації по запровадженню в області телемедицини. Це також цікавий проєкт, який ми готові розглянути, фінансувати з обласного бюджету і запроваджувати на території всієї області.
В обласній раді розглядається можливість у 2020 році також, знаєте, створити чудовий такий обласний проєкт «Здорові діти, здорова нація». Є така ідея впровадити на рівні, ми ще розглядаємо, чи це буде загальнообласна програма, чи це буде декілька програм, але об'єднаних в один проєкт. Ми хочемо таким проєктом привернути увагу до запровадження якісного харчування дітей в освітніх закладах, в закладах охорони здоров'я, а головне – запровадити профілактику захворювань серед дітей і підлітків. Доносити цю інформацію перш за все до батьків, та до всіх зацікавлених сторін. Тобто ми розуміємо, що головною, знаєте, ключовою складовою соціального якості життя, забезпечення соціального захисту має бути, звичайно, здоров'я людини. І починати цю програму саме з дошкілля, мабуть. З дошкілля, звичайно. Починається з садочка, з всіх навчальних. Тобто це і дошкілля, і освіта, і вже професійно-технічні навчальні заклади будуть долучені. Ми долучатимемо сюди виробників. Ми хочемо долучити сюди також заклади охорони здоров'я, тому що дітки перебувають достатньо часто в закладах охорони здоров'я, де батьки стикаються також з проблемою харчування. І в першу чергу ми будемо чути фахівців з цього приводу. Хочемо долучити сюди фахових, скажімо так, спеціалістів, які нам запропонують ці варіанти, як ми можемо впровадити. І знову ж таки, все залежить також, як ми це зможемо впровадити в громадах, тобто в органах місцевого самоврядування, як будуть готові, відкриті там до цього проєкту. Хто буде розробляти? Для цього зараз ми готуємо по напрямкам, ведемо розмову з виробниками. Розробником ми сюди долучимо департамент агропромислового розвитку, ми сюди долучимо департамент освіти і науки, управління охорони здоров'я, звичайно, наші комісії профільні будуть долучені. І також, я думаю, що долучаться органи місцевого самоврядування, громади активніші, ті, що будуть перші таким от пілотним проєктом запровадження цього проєкту. Я думаю, що це глобальний проєкт і буде цікавий дійсно тим і керівникам, і органам влади, які є відкритими і думають про майбутнє, про нашу націю, про наших дітей. Тому що для будь-якої влади, я думаю, що на першому плані має бути людина і якість проживання, якість послуг, які людина отримує, а починається все з маленького, з самого віку. Угу. Тетяна Іванівна, а взагалі, як би ви окреслили основні пріоритети роботи органів влади саме наступний рік? Тобто цей рік вже майже закінчується, тут залишилося зовсім трошки, як кажете, да, проаналізувати помилки, підбити підсумки, а надалі? Безліч питань, які потрібно оперативно вирішувати, звертати увагу, звичайно. Але я вже сказала, що головним пріоритетом для нас, звичайно, є люди, мешканці нашої області, соціальне благополуччя, якісне, доступність до якісних послуг. І, звичайно, в цьому напрямку, я вважаю, що головним документом, який ми маємо разом з обласною державною адміністрацією відпрацювати і зробити таку собі дорожню карту, це стратегію регіонального розвитку області до 2027 року. Це, скажімо так, той документ, який має бути основою, фундаментом розвитку нашої області і кожної громади окремо. У нас були зауваження до складу робочої групи, взагалі до діяльності робочої групи. Ми свої зауваження надали обласній державній адміністрації. Ми попросили до складу включити фахівців з галузі промисловості, з бізнесу, з великого бізнесу. Ми попросили включити фахівців з різних регіонів нашої області, представників міст обласного значення, тому що якщо ми говоримо про розробку стратегії вже за смарт-спеціалізацію, це має бути враховано всі аспекти, всі галузі, тут мають бути враховані всі регіони нашої області, тому що кожен регіон є у нас особливим, специфічним, в кожного є свої унікальні можливості, в кожного регіоні є свої загрози і потрібно враховувати. І я вважаю, що ця робоча група має зараз активніше почати працювати і першочергово,
звичайно, на всіх рівнях, абсолютно всіх рівнях влади, на сьогоднішній день це забезпечення сталого розвитку територій. Тобто, що цей розвиток має базуватися на знаннях та інноваційних технологіях. Ми маємо забезпечити конкурентну здатність окремих територій і взагалі в цілому нашої області. Ми повинні разом з громадами забезпечити для кожного мешканця, як я вже говорила, якісні і комфортні умови проживання. А це важливо зробити тільки тоді, коли буде консолідація зусиль абсолютно всіх. Сюди мають бути долучені, звичайно, представники влади на всіх рівнях. Сюди мають долучатися науковці, долучатися бізнес. І от, до речі, ми в цьому напрямку приходимо до того, що нам не вистачає інструменту, головного інструменту цього – це агенція регіонального розвитку. І ми зараз ставитимемо питання і на сесії обласної ради, звертатимося до обласної державної адміністрації по, знову ж таки, створенню агенції регіонального розвитку, яка буде таким зв'язуючим інструментом в розвитку території, в розвитку області. І я думаю, що… Ми це зробимо найближчим часом, вже на найближчій сесії, я думаю, що ми створимо агенцію регіонального розвитку. І далі будемо рухатися по тій дорожній карті, по якій, як я вже сказала, будемо планувати розвиток. Звичайно, що проблем багато, але якщо разом, і я хочу подякувати обласній державній адміністрації, структурним підрозділам, нашому депутатському корпусу, що ми дійсно можемо робити чудові проекти, у нас є чудові ідеї. І от разом в консолідованій такій співпраці ми можемо вивести Сумщину на новий рівень, на той рівень, на який очікують від нас наші мешканці. Чому саме стратегія до 2007 року? Чому 27-го. Ну, 7 років все одно. Ну, ми вважаємо, що на 2020 рік наша стратегія, вона є. Ми по ній ще допрацьовуємо, але, знову ж таки, вона не враховує ті аспекти, по яким вже працюють громади. У нас, дякуючи Центру розвитку місцевого самоврядування, в наших об'єднаних територіальних громадах розробляються стратегії розвитку. Кожна громада має свою унікальність, і під цю унікальність розробляються стратегії. Да. Але ми маємо врахувати унікальність кожної і це все об'єднати. Чому до 2027-го? Так передбачається державна стратегія. І я сподіваюся, що разом із Центром розвитку місцевого самоврядування, і з новоствореною агенцією, і з тими проєктними менеджерами, які будуть працювати в громадах, ми зможемо розробити, як я вже сказала, цю таку дорожню карту розвитку області, яка врахує яка розробить механізми залучення інвестицій і створення нових робочих місць. Тому що це для нас важливо в нашій області, прикордонній області, в якій дійсно є проблема з і розвитком малого бізнесу, особливо на тих територіях, які є прикордонними. Тому це важливо все врахувати в один документ, і всі ми повинні по цьому документу працювати і розуміти, куди ми рухаємося. Я вам дякую за таку цікаву розмову, за змістовні відповіді нашим глядачам. Дякую. Хочу нагадати, що ми сьогодні спілкувалися з заступником голови Сумської обласної ради Тетяною Головко. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з АТВ.